Одеський національний морський університет пропонує отримати освіту за найактуальнішими IT-спеціальностями – 122 – комп'ютерні науки, 125 – кібербезпека. Якщо ти мрієш стати конкурентоспроможним фахівцем у сфері IT, отримувати тільки актуальні знання від справжніх фахівців, навчатися в дружному колективі, де викладачі твої друзі, тоді тобі до нас. Одеський водний пропонує унікальні програми, які поєднують знання в наступних галузях. Розробка програмного забезпечення, кібербезпека, системна та бізнес-аналітика, штучний інтелект, аналіз великих даних, управління IT-проектами, розробка інформаційних систем підтримки прийняття рішень щодо управління інфраструктурою морського транспорту, інформаційні технології в торгівлі і підприємстві, тестування програмного забезпечення. Ти опануєш найактуальніші мови програмування, веб-технології, веб-дизайн, бази даних та знань, комп'ютерні мережі. Телефон 097 585 98 52.